штаб-квартира ЮНЕСКО з центром в Парижі стала партнером громадської організації «Мала академія літератури і журналістики». Відповідну угоду підписали представники Міжнародного центру ООН та Маліжу на базі Міжгірського професійного ліцею, де щороку проходить Закарпатський фестиваль юних талантів «Рекітське сузір'я». Цьогорічний 11-й фестиваль відбувся вже під егідою партнерів ЮНЕСКО. Розпочалося це дійство із перерізання стрічки миру, потім ми йшли далі запалювання ватри миру. Це прекрасне дійство, яке сьогодні об'єднує дітей України в форматі збереження миру. Ми доклали дуже багато зусиль для того, щоб нас почули в світі. Ми видали газету «Сузір'я» українською, російською, французькими мовами. Газета поширювалася в усіх областях, де ми тільки могли її поширити, особливо на півдні, передавали до Росії цю газету і висловлювали те, що діти прагнуть єдиного – зупинити війну, зупинити кровопролиття. Наш навчальний заклад вже 6 років тісно співпрацює з Малою академією літератури і журналістики. Підсумком нашої діяльності є, безперечно, це 5 проведених фестивалів за попередні роки, а також успішно завершений 11-й фестиваль «Рекітське сузір'я». Міжгірський професійний ліцей готувався до цього заходу. Практично всі ліцеїсти, майстри виробничого навчання, педагоги брали участь у підготовці навчально-матеріальної бази до цього заходу. І я думаю, що він вдався, це наша спільна справа по підтримці творчої молоді України. Маліж 12 років працює в Україні задля розвитку творчої молоді і зрештою став повноправним членом Міжнародного центру ЮНЕСКО з питань освіти, науки, культури, захисту прав людей і впровадження міжнародних програм. Відповідні сертифікати на 4 роки отримали ідеолог Маліжу, заслужений журналіст України Василь Тарченець та директор Міжгірського професійного ліцею Василь Маринець. Це, безперечно, велика честь, це велика відповідальність перед освітянським загалом Закарпатської області, оскільки правління Закарпатського відділення буде знаходитись саме у Міжгір'ї і очолювати його буду я. Це нам дає змогу співпрацювати у рамках вирішення проєктів, міжнародних проєктів ЮНЕСКО, як в Україні, так і за її межами. Перш за все, це обмін нашими ліцеїстами на практику, це стажування наших майстрів виробничого навчання педагогів за кордоном, це обмін досвідом педагогічних напрацювань нашого навчального закладу і освітянських інституцій Європи. Громадський поступ маліжан України радо вітали партнери і гості фестивалю. Фестиваль «Рекітське сузір'я» унікальний. Унікальний, я думаю, не тільки на Закарпатті, а і на Україні. Адже серед більше ніж 100 фестивалів, які проводяться протягом року в нашому краї, цей фестиваль є оригінальний в тому плані, що в його участі беруть наші юні таланти. Таланти, які представляють не тільки Закарпаття, окремі його райони, а представляють різні регіони нашої великої і єдиної України. Це свято, свято дитячої творчості, свято дитячої фантазії і дитячої ініціативи не вперше відбувається на срібній міжгірській землі. І я думаю, це цілком заслужено, адже ця земля принесла нашій Україні багатьох заслужених і відомих людей. Згадаємо тільки Августина Івановича Волошина. Я вірю, що коли така велика кількість усміхнених і щасливих дітей в одному місці збирається, то це місце має таку дуже позитивну енергетику. Талановита молодь України відкрила ще одне вікно в Європу. Маліж став сертифікованим членом ЮНЕСКО і на базі Міжгірського професійного ліцею звів міст миру в майбутнє. Декілька місяців тому ми познайомилися з ректором Малої академії Маліжу, з Василем Федоровичем в Польщі, і вирішили робити якусь співпрацю. Наша організація існує 12 років в Україні, займаємося гуманітарністю, втіленням багатьох різних проєктів, які є під агідою ЮНЕСКО. Особливість цього свята, мабуть, полягає в тому, що він проводиться в форматі моста миру. Україна одна, Захід і Схід разом.
Гасло фестивалю «Боже єдиний великий, нам Україну і мир збережи». На цей фестиваль з'їхалося представників 14 областей України. В заочних номінаціях приймає участь Польща, Сполучені Штати Америки, місто Чикаго, а також Франція, місто Париж і передмістя і міста Франції, де проживає українська діаспора. Закарпатське відділення Маліжу в цьому році продемонструвало високий рівень підготовки і задавали тон фестивальній програмі. З їх ініціативи Ракітське Сузір'я набуло краєзнавчо-патріотичного змісту і було присвячене 75-й річниці Карпатської України та визначній постаті першої половини ХХ століття Августину Волошину. Два гран-при дісталися маліжанам Мукачева у номінаціях «Літературно-музична композиція» та авторська пісня, яку отримала юна співачка Арзу Сарматова із 6-ї школи. Ще одна висока нагорода дісталася учениці Міжгірського професійного ліцею в номінації «Малюнок». Де ще трави так ростуть, гори мої і поля, рідна ця моя земля. Серце б'ється для тебе моє, ти Україно моя свята земля, Україно любов моя, знов шепочу твоє ім'я. Серце б'ється для тебе моє, ти Україно моя, ти Україно моя, батьківська земля. Ти здобула найвищу нагороду гран-при. Враження чудові, мені подобається брати участь. Я дуже рада, що мене взяли в цей фестиваль. Я дістала багато вражень. Я старалася, я хотіла, щоб у мене розвивався голос, щоб було більше емоцій. І так я. А кому ти завдячуєш свої перемоги? Мені Фенцик Магдалині Іванівні, вона мене готувала до цього фестивалю, а також шлагер Наталії Вікторівні, вона мені допомагала складати музику моєї пісні. В такий час, коли в Україні йде боротьба за спокій і мир, постало питання, що, можливо, цей фестиваль і не відбудеться, але насправді ми виховуємо молоде покоління, яке має бути виховане в дусі патріотизму, і хто, як не маліжани, саме діти будуть в майбутньому захищати мир і спокій України. Тому ми вирішили, що фестиваль буде проходити у такому руслі патріотичного спрямування, де діти будуть показувати саме свої знання про історію, історію не тільки цієї України, свого рідного краю, тому що на нашій землі теж проходили такі визначні події, бої, і багато хто, можливо, і не знав про них. Звичайно, якби не допомога колег, з ким ми співпрацюємо, можливо, нам би було і важко організовувати цей фестиваль, але нам так пішло це добре і легко, що я сподіваюся, що саме 11-й фестиваль відбувся на високому, такому достойному рівні. Це я, хлопчина, що в Карпатах зріс, що у дитинстві і пасав машину, а в юності взяв у руки кріж і вирушив в бій за Україну. Україну? Тут? Серед Карпат? Таку маленьку? Ні, таку велику. Велике лихо вистрибне з-за град, якщо малому не створити зли.
у підготовці сценарію нам дуже допоміг відомий галицький поет Володимир Іванович Пішко. Він спеціально для нас, для цього фестивалю, написав інсценівочку «На кращім полі маки зацвіли». І вона нам зараз дуже вдалася і мала великий успіх. І ми отримали перше місце з літературно-музичної композиції і завдяки, власне, цій постановці. Через війну з терористами на фестиваль уперше не приїхали діти з Криму та Донецької області. А маліжани західних і центральних областей України не тільки пізнали історичні пласти визвольних змагань Карпатської України, але й відтворили ці події у творчості та на фестивальній сцені. Разом з маліжем уже 7-й рік, тобто щороку їжджу на цей фестиваль, і він вже став частиною мого життя. От, я планую і далі їхати, навіть коли вже стану трохи дорослішим, стану студентом. Теж планую, тому що це вже щось таке, як рідне. От, він мені дуже подобається. Перш за все, фестиваль допоміг збирати всю свою творчість докупи, якось це все систематизувати чи щось таке. От. Крім того, тут дуже багато нових людей, як однолітків, так і письменників, журналістів, з якими можна поговорити. Полтавські школярі також здобули 2 гран-прі – у поезії та прозі. А під керівництвом наставників підготували Закарпатському фестивалю тематичний блокнот. Зізналися, що про героїв-січовиків знали дуже мало. Не можна любити свою країну і бути патріотом, не знаючи історію. Так само не можна їхати в будь-який регіон України і не знати про історію цього регіону і про його людей. Тому наші дітки разом з учителями провели плідну роботу щодо цього. Ми прочитали літературу, ми попрацювали з учителями історії, ми попрацювали з різними підручниками, ми написали цікаву статтю щодо цього. Таланти дивували словом і мистецькими композиціями. Вони славили рідну Україну і запитували дорослих, де омріє на світле, близьке майбуття. Іно моя, час тривожний настав. Хтось красу твою й землю за мізер продав. Маєм сотню небесну, маєм горе і біду. І на сході уже розпочато війну. Я запитую в тих, хто при владі сидить, хто народу так грізно мовчати велить. Де омріяне вами щасливе життя? Де омріяне світле, близьке майбуття? Ми бачимо, що маємо проблеми з тим, що в державі втрачені цілі напрямки, зв'язані з пропагандою, з ідеологією, з тим, щоб виховувати патріотизм і дух, український дух у народі. Діти отримують відповідну базу в себе в сім'ї, в школі, в суспільстві. І ми про це повинні кожен раз думати і робити все можливе для того, щоб ніколи в житті більше не повторювалися події, які, на жаль, мають місце зараз на сході. Що для вас є бути патріотом? Бути патріотом – це любити батьківщину, турбуватись про її суверенітет, незалежність і територіальну цілісність. Це поважати героїв, поважати героїв визвольних змагань, які полягли за боротьбі за волю і честь нашої держави. З цього приводу ми включили у програму 11-го фестивалю і відкрили тематичну композицію, присвячену Небесні Сотні. В відкритті її брали участь як ліцеїсти, так і наші гості, маліжани з всієї України. Ініціатором цієї виставки виступив педагогічний колектив. Особливу увагу і реалізацію цього проєкту зробив майстер виробничого навчання Глеба Володимир Васильович, який практично із всією кафедрою виробників художніх виробів з дерева протягом майже місяця працював над цією експозицією. Справжньою школою для загартування талантів на Рикіцькому Сузір'ї є майстер-класи з різних напрямків – образотворчого мистецтва, художнього скла, літератури і журналістики. Якраз на початку
нашої праці, повели їх, просто показали, як виглядають наші гори, як можна скласти сюжет із елементів, гарні купиці сіна, трави, доріжки, дерева, тіні. Зразу звернули увагу, що можна побудувати картину на плямах, стріхи, тіні від дерев, від будинків, і так моделювати свою роботу, щоб не просто зліва направо, а у нас зверху вниз, у нас гори вище, є елементи внизу, наверху. І ми стараємося так, щоб художники, викладачі теж щось намалювали, щоб дітки бачили. Цим цей фестиваль відрізняється, що це не просто діти, які, скажімо, люблять писати, а це діти, які вже мають певне розуміння, в тому числі і жанрове, і в першу чергу за рахунок наставників, які з ними працюють протягом року. І мені ще особливо приємно констатувати, що з одного боку, ті діти, які, наприклад, беруть уже не вперше участь у цьому фестивалі, вони зростають. Їхні матеріали, які були рік тому, вони цього року вже значно краще. Я є втретє тут, якби мені було не цікаво, я просто після першого фестивалю пішов. Я вдячний Ірині Михайлівні Гармасі, яка мене запросила на цей фестиваль. Я спочатку не зовсім розумів, скажімо так, мою місію, мою роль. До певної міри я розумів, бо мене просили там майстер-клас провести, взяти участь у журі. Але якось, думаю, як би я міг найбільше принести користь, але от з кожним фестивалем, коли спілкуєшся з людьми, коли спілкуєшся в першу чергу з самими дітьми, які приходять на ці майстер-класи, які ставлять безліч запитань. От сьогодні в мене була зустріч чи таке спілкування неформальне з однією маліжанкою, можна так казати. Ми десь буквально 40 хвилин проговорили, вона буквально ставила мені запитання, інтерв'ю, їй цікавило те, інше, а як в такій ситуації, а як в такій, а як от як проблемну статтю писати. І я бачу ці очі дитячі, які горять, які чогось хочуть, і звичайно, що хочеться працювати тоді, віддавати якісь свої знання, досвід. Я дуже ціную майстер-класи, саме те, що було сказано на майстер-класах, особливо, що стосується майстер-класів журналістики. Це дуже незабутнє враження, хоча я цього року не брав участі в журналістиці. Але на майстер-класі я був, бо цікаво. Ми дійсно дуже щасливі. Ми отримали гран-прі другий раз за журналістику, за нашу газету. І це насправді дуже, дуже підхоплює настрій, підносить і дає дійсно якісь нові крила для того, щоб творити знову і знову. Скажіть трохи про саму газету вашу, з якою ви здобули перемогу. Наша газета «Гімназист» друкується в професійній програмі. Вона зараз вже випускається на глянцевих сторінках. Їй більше 10 років. Починали ми зі звичайного листка А4. Постійно доповнюємо новими рубриками. Приходять нові люди, які пишуть у нових стилях, з новими своїми почерками. Нашу газету читають не тільки на території нашої школи, нашого міста, а й в області, і постійно возимо з собою її на різні конкурси. Слухав колзак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скажи далі. Чудові діти, надзвичайно одарені таланти, що дійсно це таке наше майбутнє, майбутнє України. І я не надіюся, чомусь так і думаю, впевнений, що на наступний рік тут і будуть діти із Криму, і з тих точок, де зараз війна, і з-за кордону, що цей фестиваль перейде в великий міжнародний фестиваль. Хочемо покращити умови проживання дітей, які навчаються тут в коледжі. Хай поможе нам Господь і причесна мати в ріднім краї, в ріднім домі щасливо зростати. По завершенні конкурсної програми маліжани прийняли звернення до президента України українською та англійською мовами. А два фестивальні дні мандрували Національним природним парком Синевир до пам'ятних місць героям Карпатської України та до могил невідомих січовиків на Варецькому перевалі. Вирушиш дорогу, виростеш.
тут з тобою, приспані дороги, можна все на світі вибирати, сину, вибрати.